Раніше вони жили на вулиці, згодом у притулку, а тепер господарюють у кафе. Тут мешкає п'ятеро котів, і у кожного з них особлива історія. До прикладу, Хром і Каспер – рідні братики. Їх власник виїхав за кордон, а хвостатих залишив у притулку. Вони там дуже боялися, забивалися по куточках, а тут вони себе почувають комфортніше. Вони не розлучні, тому вони будуть тут. А це Неоніла. І ця кішка, за словами власників, ідеальна жителька кото-кафе, адже дуже любить товариство. Тільки фірточка відкривається, перший клієнт заходить, вона виходить зустрічати. Так. Потім, коли люди сідають, вона заскакує їм на коліна, там, їм з ними п'є каву. Просто, вона просто ідеальна жителька, ми її ніколи нікому не віддамо. А це Черрій Пушок. З усіма хвостатими вже встигли потоваришувати чимало франківців. Коли дізналась про те, що в Франківську є таке, то мені дуже сподобалася ця ідея. Мені аж закрутілося сюди прийти. Вони пушисті, милі, і прямо хочеться з ними пообніматися. Особливо тут такі великі. Тут дуже гарно, досить атмосферно. Для мене це як такий заклад, якогось заспокоєння. Атмосфера досить така мила, приємна. Ну, котики, ну, вони завжди милі, класні. Ти можеш ніби відпочити собі разом з котиками, бо такого я ще не чула ніби. Це було прикольно. Досить мила та дійсна атмосфера. Такий собі релакс. Співвласниця кото-кафе Христина Тиркот розповідає, цей заклад для тих, хто обожнює пухнастиків, але не має можливості взяти кота додому. Є люди, які люблять тварин, не можуть їх завести, наприклад, по різних причинах, там алергії родичів, орендовані квартири, там не дозволяють батьки, все що завгодно, тому що кіт – це відповідальність. А хочуть проводити час з котами, там, допустимо, тому ми вважаємо, що це просто було необхідно. А от для відвідувачів тут особливі правила – не будити пухнастиків і не бавитись з ними, якщо вони проти. А ще не годувати зі своєї тарілки. Обмежений і вік відвідувачів – від 12 років. Спочатку ми пускали відвідувачів з маленькими дітьми, але, на жаль, маленькі діточки не всі знають, як правильно гратися з котами. І через те створилося враження, що діти котів трошки ганяли, бігали за ними, кричали. Ми вирішили зробити таке вікове обмеження. Це на користь для котів. Щотижня котів чепурить грумер, який їх вичісує, аби шерсть не потрапляла у страви. Крім того, кухня для хвостатих – це заборонена зона. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».